Шановні друзі, частовані гості, перебачте, вже мало поздиме, так, мали б ми у рівну 4 за 4, але вже маємо там 4:05 на годинці, так що то вказує нам, що вже можемо зачинати так, і нашу презентацію. Я хочу сказати, що низько такий досить файний день, і сонечко світить, і на душі якось так мені легко. Я буду говорити чому, але тепер я хотів би такі маленькі організаційні вопроси. Значить, робимо по-європейськи, значить презентація йде 1,5 години, то 1,5 години йде презентація, а далі ще півгодини ми маємо, як кажуть, кафе-пауз. То значить на каву, на бесіду, на деякі розмови. Якщо дозволите, я перейду на українську мову, так, поважаючи державну мову і поважаючи рідну мову, деколи буду переходити на русинську бесіду, на українську бесіду, то мені це любить, знаєте, коли наш мультинаціональний край, коли ми чуємо і таку бесіду, і ми радуємося тому, що ми тим самим деколи учимо бути толерантними, учимося бути м'якими у общенні, і як факт, я мушу повісти, то правда, 1000 років ніколи не пам'ятать на сів землі міжнаціональні розпряспрі. Щоб то була деяка міжнаціональна війна, а ми все-таки мусимо продовжати ту традицію. І так, я хотів би ще по організаційному повісти, що ми низько знаходимося у Ужгородській міській централізована, центральна міська бібліотека. Так? І я хотів би в першому ряді подякувати пані Ленар, директорці бібліотеки, котра фактично робить добре діло, бо в центрі Ужгорода, у Пасажі, я би так уже сказав, то б малося прижити в Пасажі, так, ми маємо такий файний актовий зал, де можемо проводити презентації, не є то десь далеко, є то тут. І я хотів би подякувати пані директорці і так, що наше видавательство завело бібліотеку, сісю бібліотеку у наш обов'язковий розсил. То значить, всі книжки, які будуть видаватися у нашій бібліотеці, один фалаток, один примірник завжди. У видавництві видаватися, не в бібліотеці. В видавництві видаватися, так, будуть приходити до бібліотеки. Я хочу сказати, що це не перший випадок, я тут постійно приношу книжки. Сьогодні також ми робимо такий подарунок бібліотеці. Це маленька частина тих книжок, які ми сьогодні вже принесли. Просто з першого поверху на другий було тяжко нести. Я тільки представлю. Значить, 2 примірника, безумовно, Кравецького мають бути в нашій бібліотеці. Україна, історія земель та народів, кілька видань. Це дуже серйозне видання, яке витримало уже 2 видання і вважається кращою історією України в Україні. Ну, наша енциклопедія історії культури карпатських русинів 900-сторінкова, не перевершена. Сьогодні дуже часто я зустрічаю біографії вчених, біографії науковців, письменників, літераторів, які просто позичені. І знаєте, мені інколи навіть приємно, тому що, наприклад, вийшла в Україні енциклопедія Лемковини, Лемківщини, так? І ті помилки, які тут залишилися, вони перейшли в ту бібліотеку, тобто в ту книжку. Так що це, ну і ще останні євреї та українці, також дуже гарне видання. Друге видання цієї книжки, представте собі, це було 15 палет, 15 піддонів книжок. Так? Ця книжка також дуже гарно користується гарним попитом. У мене були приємні враження, пов'язані із прем'єр-міністром Гройсманом, який хотів обов'язково примірник подарувати прем'єр-міністру Ізраїля йому. Так же конче, так, і з адміністрацією президента Петра Порошенка, там був такий Ложкін, який перший примірник собі забрав, потім вони з Порошенком щось там виясняли, хто ж має перший забрати, ми їм дали декілька примірників. Так що всі ці книжки дуже цінні, тримайте їх, бережіть їх і читайте їх. І я передаю слово директору бібліотеки. Відкладу трошки важкуваті.
Ну що ж, доброго дня, шановні гості. Ми раді вітати вас в нашій бібліотеці. І сьогодні ми зібралися з такої нагоди, що вийшла книжка творів, зібрання творів Анатолія Кравецького. Ця книжка, я так трошки мала честь переглянути її до презентації самої, присвячена 185-й річниці від дня народження та 125-й річниці від дня смерті Анатолія Кравецького. Хто був цей Анатолій Кравецький? Він був письменником, він був публіцистом, істориком, етнографом, єгуменом Мукачівського монастиря. І він був відомий не тільки в Закарпатті, але поза його межами. І, звичайно, що така можливість з'явилася, що можна видати ці твори. Під його пера вийшло понад 400 творів. І частина цих творів видана в цій книжці. Звичайно, цінне видання, дуже гарно написані ці твори, зрозумілою мовою. І гарне, дійсно, що це є можливість така, що ці книжка вийшла, що ці твори будуть читати, і ці твори поповнять фонди нашої бібліотеки. Ну, але хто знає краще про автора та про саму книжку про видання, ніж укладач. Тому слово надаю пану Валерію, нехай він розповість детальніше вже про своє дітище. Дякую.